Бізнесмен зробив із пам'ятки архітектури хостел на Грецькій 43. Спочатку той купив собі квартиру, а потім почав прибудовувати нові приміщення. Дійшло до того, що будинок повністю вкрило тріщинами. Місцеві жителі бояться, що давня будова не витримає і буквально розвалиться. Розбирався Олександр Тарасенко. Підприємець вирішив прибудувати до свого житла декілька нових приміщень і завати їх. Проте старий будинок такої ініціативи не витримав і повністю покрився тріщинами. Пенсіонерка Олена Володимирівна бореться із сусідом останніх півтора роки. У цьому її підтримуючи не весь будинок. Тільки у жінки збитків мінімум на $2000. Вовка, да, он зняв двір. Выбил внизу из окна, и в этой двери, на двери было два маяка. Когда он это выбил, снял, она пошла трещина сюда. Когда он вбил вот это, видите, крышу, бревно, в это же место, она пошла наверх, и она так, вот точно такая же на третьем. Капітальне будівництво почалося у 2018-му. Спочатку ніхто не побачив у тому загрози. Аж незабаром, каже Олена Володимирівна, одна з тріщин буквально розділила будинок надвоє. Раніше будівлю можна було обійти зсередини двору. Тепер це радше мрія. Там каналізація під цими домами. Повністю уничтожив всі клумби, дерев'я. Все застроїв ночлежками. Повністю. И кого вот сейчас он последнюю, со 43-го номера, последнюю нашу придомовую территорию застраивает. Робітники ж невпинно працюють вихідними та в свята, аби раптом не прийшли з перевіркою. Мешканці впевнені, ділок зробив документи заднім числом. Право собственно, у него свежий вытяг по декларациям, у него право собственности на эту площадь, которую у него было по декларации. Хорошо, а разрешение на строительство есть? У него была первая декларация и вторая декларация. После второго выдается право собственности. Мы написали в горисполком, в Суворовскую, нашу приморскую администрацию, писали в ГАСК. После наших писем они разобрались и отменили свои решения на дающее право на строительство и дающее право на ввод его в эксплуатацию. Розсудити мешканців і підприємця зможе лише Феміда, вважають в управлінні архітектурної спадщини. Тільки в судебному порядку, або штраф зі сторони органів архітектурно-строїтельного контролю. Великий і відчутливий. Юрист бізнесмена пообіцяла поспілкуватися з місцевими мешканцями завтра. Тим часом робітники продовжують будівництво. Одесити ж готуються до суду. Олександр Тарасенко та Олексій Філіпов, 7 канал.